Добрий день, в ефірі програма «СМС». Супер музичне спілкування. Говоримо про музику, творчість та тих, хто нам її дарує. Найулюбленіший день на календарі – п'ятниця. Ну і, звичайно, особливий день, тому що свято. Вітаємо всіх, кого звати Романа та Роман, з ним ангела. Хочемо побажати вам наснаги, натхнення, щоб ангелочок беріг, приводив тільки добрих людей і приносив тільки хороші, приємні новини. А до нас принесуть дуже добрі новини, тому що проведемо цей день з іменинником. Завітає до нас романцист та мандрівні музики. Дочекайтеся, з'являться одразу після відеофрагменту. Одинокий кінь біжить степи холодні, хорти, хорти його жену, чи конокрадський свист, і губляться в траві сліди тонкі й солоні, і висихають там, немов осінній лист. Ей, конику печи, чи ти вже звідав стайні пастірських батогів, гарапників попруг? Ей, конику втечи, бо може ти останній із нас, хто ще не дався до злих і дужих рук, із нас, хто ще не дався до злих і дужих рук. Втечи, втечи хоч ти, нехай тобі присниться моя, моя сумна душа, розтоптана як тінь, що тужить уночі, мов циган у в'язниці, про вогнище і степ, де одинокий кінь. Ей, конику втечи, чи ти вже звідав стайні пастірських батогів, гарапників попруг? Ей, конику втечи, бо може ти останній із нас, хто ще не дався до злих і дужих рук, із нас, хто ще не дався до злих і дужих рук. Чи ти вже звідав стайні аздівських батогів, гарапників попруг? Ей, конику втечи, бо може ти останній із нас, хто ще не дався до злих і дужих рук, із нас, хто ще не дався до злих і дужих рук. Прошу вітати нашій студії колектив «Мандрівні музики». Сьогодні разом з нами Роман Цись, композитор, член Національної спілки композиторів України, також Назар Цись та Квітка Цись. Добрий день. Добрий день. Нагадую, що ми в прямому ефірі, 298-7191, телефон нашої студії. Приєднуйтеся до розмови, кажіть свої побажання і запитання, адже маємо іменинника. І найперше, вітаю вас з ним, ангела. Вже така є гарна традиція зустрічатися у цій студії перший день зими і, власне, анонсувати концерт, тому що це теж добра традиція у Львові. Поділіться, будь ласка. Як завжди, традиційно, ми вже така добра традиція, коли ми вже кілька років підряд на студії вітаємо всіх романів з Міжнародним днем Романа. Ось. І, звичайно,
всіх романів з ним ангела, і що ми маємо такого гарного патрона. Ось, тому що в нас є такі гарні традиції святкувати не так день народження, як день своїх іменин, день свого ангела-охоронця. Ну, а ми ще сьогодні хочемо поділитися таким, ну, такою новиною, що ми такий готуємо великий такий проект, концерт 12 грудня. Ось. І хочемо запросити максимум на наш такий концерт, де будуть присутні дуже, дуже шикарні колективи, такі як Дударик, Високий замок, Галицький камерний хор, знамениті колективи віртуози, філармонічні, ну і ваші мандрівні музики зі Львова, наш гурт родинний. Покажемо трошки своїх естрадних романців і такі доробки хорові, інструментальна музика. Тобто така, різні спектри, так, фактично, музичні охопити. Власне, ми хотіли показати різні жанри. Все показати неможливо. Симфонічну творчість, кантатну творчість, там, оперну якусь театральну, що все це багато показати неможливо ось в одному концерті, але максимум таке... Але квінтесенція найкраще, так, ви такі обрали. Щось от такого більш-менш популярного, вибрали те, що більше виконувалося. Якраз зібрали ті колективи, котрі якісь мої твори виконували, і кожен з тих колективів щось моє мав, і отак. Ще не всі, звичайно, колективи, і не все можна було зібрати, ну, але що вдалося в цій ситуації зорганізувати. Але вийшло, виходить і так, ніби не дуже погано, дуже гарно навіть, якщо все це так вдасться. Всі будуть на місці, всі будуть здорові, живі і прийдуть, то буде такий гарний концерт в колі друзів. Але я, власне, знаю, що це не просто концерт, а іще й 35-річчя вашої творчої діяльності. Так. Як це усвідомлювати, що вже такий чималий кавалок життя? То так і все умовно. Ну, так захотілося вже підвести якусь риску, якийсь підсумок, зробити все, що зроблено. Ну, і то не так, скоріше, себе якось вшанувати, а зібрати якось всіх близьких, а друзів, з тими, з ким зустрічався, з ким пересікалися, з ким хто помагав, хто виконував, просто рідних, і просто друзів, і близьких, і дальніх. І всіх це не помістить ніякий будинок, а от філармонія. Умістить дуже і дуже ну, рано. Ще повинна якось би... Я ось тут так тримаю, є запрошення для двох. Впевнена, наші телеглядачі теж радо приєднаються до такої цікавої концертної програми. Тож нагадуємо, 12 грудня, 19:00, Львівська філармонія. Ну і традиційно, Квітка, поставиш запитання. Яка збірка Романа Цися остання найновіша вийшла? Чи це хорова творчість, це фортепіанна музика чи скрипкова? 298-7191 – телефон нашої студії. Чекаємо на правильний дзвіночок. Традиційно дивимось відеофрагмент.
повернулися до студії, з'явився у нас телефонний дзвіночок. Добрий день, алло, ми вас слухаємо. Доброго дня. Добрий день. Дуже приємно бачити таких шановних, чарівних гостей, а особливо іменинника. Від щирого серця вітаю його з Днем Ангела, з Днем Іменин. Щастя вам, здоров'ячка, Божого благословення. І всього-всього найкращого. Многоє літ без ремонту. Дякуємо за побажання. Можливо, у вас є бажання виграти квиточок? Звичайно, але... Є. Ну, спробуйте відгадати тоді. Повторити вам запитання? Повторіть, будь ласка. Допомагай, квітка. Яка найновіша збірочка вийшла, власне, авторська, татових творів? Чи це хорова музика, чи це фортепіанна музика, чи скрипкова? Я думаю, скрипкова. Це правильна відповідь. Вітаємо, ми вас вітаємо. З ким підете на концерт? Підемо з чоловіком, тому що 12 грудня в нього день народження. Ну, тоді, я думаю, це прекрасний такий презент від іменинника для іншого іменинника. Ой, як гарно. Так, якби ми спеціально придумали вам цей концерт. Всі випадковості, не випадкові. Так. Дуже хочеться говорити про тих людей, які будуть з вами. Ну, і, власне, маємо двох, принаймні, які завжди поруч з вами і в колективі, і в родині. Діліться, як відбувалась підготовка, як обирали програму, тому що я впевнена, що також повпливали на те, що звучатиме. Ну, хочу сказати, що Квітка буде там багато задіяна, і Назар. Ми показуємо дуже, хотіли показати дуже різножанрово. Я ще раз на тому наголошую. Будуть естрадні наші пісні, які ми зараз покажемо. Такі вибрали, може, трошки давні, різних часів, такі, що найкраще. Можливо, навіть по замовленню наших друзів, там всіх друзів наших друзів. Каже, а та пісня буде, тоді я прийду. А ця буде, ну, ним словом. Ага, навіть так публіка збирається на певний хіт. Кожен має там свою улюблену. І тобто вже там ті пісні, що ми виконуємо, то вже будуть ті пісні, котрі кожного має свою. Там один любить Королівну, другий Матіолу, третій Одинокий. Ну, я пропоную дізнатися, яку ж композицію любить наш телеглядач. Добрий день, алло. Доброго дня, студія Олександр Васюк. Слухаємо вас. Мене добре чути. Так. Я дуже радий сьогодні почути цей колектив. Дуже здивований, чесно кажучи, давно не чув такої зіграності, такої музики. Прекрасно звучать скрипки. Чую школу австро-угорську, відтінки таких визнаних таких скрипалів, як Захаріус. Ось. І хотів би побажати цьому колективу, а саме його лідеру, успіхів і далі пропрацюватися. І хотілося б почути від нього, щоб він сказав, як вони досягали тої майстерності і чи потрібна в його нелегкій праці заняття музикою і що таке школа, скрипічна школа. Бо тут деякі люди кажуть, що школи ніякої не треба, тільки польот душі потрібен. Дякуємо. Це продовження вчорашньої теми. Ну, звичайно, що школа потрібна. Звичайно, що дуже часто талановиті, ми бачимо різні шоу, де від Бога талановиті люди. І виходить, що поспівали в караоке таке, і вони стають зразу на другий день дуже популярні, особливо серед молоді, серед дітей. І та така легка популярність, швидка, збиває з пантелику, зносить голову, а треба все ж таки змалечку дати добру підготовку, так як от в нашій десятирічці. І треба вчитися, щоб, наприклад, щоб все ж таки собі програти ту мелодію, чи її вміти самому записати, чи навіть якийсь нотний текст, щоб його відтворити собі самому заграти. А для цього треба вправляти. От. І не може бути композитор добре, а від Бога є там талант, придумав гарну мелодію. Записати вже йде до когось просити, щоб мені записати, аранжувати, оркеструвати. І, ну, а це повинен би був робити отой, той же ж музикант, який написав. Я думаю, що після таких приємних слів варто почути від вас наживо композицію, а вже тоді поговоримо про правляння і про ваші таємниці в майстерності. Що подаруєте? Отже, така про кохання пісня
своїй дружині багато я присвячував пісень. Ну, ми сподіваємося, що вже наступного року ви прийдете з дружиною нарешті до нашої студії. Кажуть, що 3 роки треба чекати, це вже третій рік, я рахую. Віртуально вона тут присутня на наших кліпах. Дуже багато допомагає нам з організацією концерту. Ми так би без неї, мабуть, не справилися. Так, організація... Ну що, тоді для неї, власне, давайте і подаруємо цю композицію. Так. Отже, коли в руці рука? Тебе оспівував пісня, і в своїх мріях я кохав, і жив серед високих трав. З'явилась стіль, мов зоря, на небосхилі моїх мрій, і покорила, і поломила ще юного мене. Дай свою руку, дай моя мила, дай свою руку, дай. Хай будем разом, хай будем разом, хай будем разом, сонце сміється, серце радіє, коли в руці рука. Хочу, щоб завжди була зі мною, люба мені близька. Дай свою руку, дай моя мила, дай свою руку,
Романцистам, мандрівні музики, щиро дякую за композицію. Ну і, власне, хочу трішки собі дозволити додати. Хочу, щоб завжди була люба і близька публіка теж на концерті. Тож пропонуємо ще два квиточки на концерт 12 грудня, 19.00. Львівська філармонія, власне, авторський концерт Романа Цися та мандрівні музики. Ну і запитання буде в нас традиційно поетичне. Заміксуємо в рими такі ось слова. Роман Цись, концерт і зима. 298-7191, телефон наш студії. Дуже цікаво, що з цього вийде. Хочеться дуже почути привітання поетичне у цей день. Ну і, власне, хочу перейти, Квітка, Назаре, до вас, щоб ви розказали, як же формували програму, бо, впевнена, з таким татом амбітним інколи буває складно, чи ні? Чому? Ми дуже гарно все радимося один з одним і, звичайно, кожен свої якісь побажання вносить. І, звичайно, мусила прозвучати якась скрипкова музика, тому я буду грати сольно з оркестром, також з Андрієм Макаревичем, який також згодом з'явиться у нашій передачі. Так, у нас є ще сюрприз сьогодні. Так, у нас є сьогодні сюрприз. І також, звичайно, ми мусили виступити з мандрівними музиками, бо це наш родинний гурт. Також не можна оминути було творчість хорову, яка така займає досить важливе місце в творчості, власне, татовій. Ну і також будуть різні такі ще інструментальні мініатюри. І також буде прем'єра, яка також буде сюрпризом вже на концерті. А про прем'єри дуже хочеться говорити, тому що рік фактично минає, це вже такі підсумки, зараз вже підводимо певні такі риски, так, тому що хочеться знати, що ж відбулося у році 17-му. Що написали, що вас надихало, про що думали, де виступали в цей рік? Така вийшла от збірочка, про яку наш слухач, глядач відгадав. Це скрипкові твори. Для скрипки і деякі там пару для альта. От. Тут соната скрипкова, такі симпатичні п'єски. Тут теж той самий випадок, що я писав репертуарний. Дуже багато того, що буде виконуватися в концерті і в моїх збірничках. Частину я писав для консерваторії, для такого виконання таких фахових вже людей, які концертують, а є така потреба в Україні, як репертуар, українські твори репертуарні для студентів академії, училища і студентів. Тобто ви націлено писали так. І то, так збиралося знову ж для Назара, для Квітки, для своїх учнів, де я викладав колись. І так назбиралося збірочка фортепіанна, хорова, пісенна. І так. На даний момент так. Скільки? Це була найсвіжіша збірочка з передмовою професора Соколовського, в якого в магістратурі зараз Квітка студіює. Отже, з його передмовою. І він, якщо Квітка виконує, він трактування робить, редагує, як краще зробити, дуже гарно трактує. Ось сьогодні. Тобто до музичного викладу ще й текстовий, так? З побажаннями, як би це така новинка. Багато чого відбулося, багато там виконувалося Маланка хорова, дуже така гарна співпраця з Дудариком і така дуже гарна співпраця з Василем Яценюком, котрий буде в тому концерті, який дуже доклався практично до того концерту, практично зініціював його. Ми вже тільки підключилися, практично він, його фундатор, і несе повну відповідальність все, що з того вийде. Є в нас телефонний дзвіночок. Добрий день, ми вас слухаємо, алло. Пані Люба, ще раз Олександр Власюк. У мене побажання до пана Цися. Я от зараз заживо послухав їх, я просто не менш зачарований, як ви, бо я бачу, ви там навіть не дихали, коли слухали, як вони грають. І хотів запитатися у нього, чи вони мають зелене вікно для поїздок за кордон. Було б непогано, щоб вони представляли галицьку музику за кордоном, бо там, крім наших отих от колективів, два акорди на гітарі, більше нічого там представництва ніякого немає майже. Тому хотілося б, щоб вони представляли наші регіони, щоб там знали, що у нас, як то кажуть, є таланти.
Дякуємо. Ну, ми таки плануємо і ми таки трошки робили. Були часи, перед 90-ті, ми трохи були на фестивалях в Словаччині. Так. Потім, і були ж трохи там теж в 90-ті, ще роки, були на Перемишлю і Ярославі. Ми трошки там. Тепер недавно, ще от, до 14-го року, десь 13-12 рік, ми досить так були, досить були тісно зв'язані з Перемишлем, і там трошки мали виступи. Тепер вже маємо, накльовується дуже багато таких фестивалів. Я думаю, що ось тут квітки були трошки бакалав. Поступала на магістра. Тобто було багато таких було багато, було навчальних клопотів, а вже зараз є можливість трішки зосередитися. Ну, я думаю, що так, вже оцей безвіз є, вже треба новий паспорт. Я думаю, ми над тим працюємо. І причому, що є такі, є особливо з Польщі, є дуже багато, котрі хотіли би нас бачити. І українці, і поляки, які організовують спільно такі українські фестивалі. Тобто завдяки тому так. Буде зараз більше можливостей і більше можливостей. Не дивлячись на те, що так ніби так на загальному рівні щось там показують якесь загострення, на людському рівні я того не бачу. Там, ну, тому що музика – це те, що об'єднує людей і будує місточки, а їх руйнує. Ми контактуємо, тут часто виступаємо для туристів, які приїжджають, ну, надзвичайно тепло сприймають, надзвичайно. Є в нас телефонний дзвіночок. Добрий день, слухаємо. Доброго дня. Добрий день. Я вітаю вас і вітаю таких чудових гостей. Насамперед хочу привітати вас, пане Романе, з Днем Ангела. І одночасно сказати такі слова. Хоча на календарі зима, а в душі тепло і весна. Це ж пан Роман Циз до нас завітав і свої квіточки на концерт подарував. Ми ваш натяк зрозуміли, пані Олександра. Квиточки ваші, залишайтесь на лінії, скажуть, як зможете їх забрати. Дякую, що ви разом з нами. Ну, після поезії треба музики. Що нам подарують? Так, надзвичайно. Надзвичайні дзвінки. Просто на День Романа такі гарні слова чути, то більше, напевно, нічого собі вже і не треба більше бажати. Ну як, потрібно заграти гарної музики, це найбільша насолода. Що подарує? Ще одна пісня, це була пісня такі в ритмі танго. Танго, ото я ще два слова скажу про попередню, це вічне, і кожен композитор, ну багато, більшість таки пробували зробити в танго. От, ну, то була моя спроба попередня. А зараз то були мої авторські слова, і це теж мої авторські слова про квіти, про кохання і про вечірнє древнє місто. Отже, пісня називається «Матіола». Слухаємо. Вікон, як пам'ять лежить.
Щиро дякую за таку гарну композицію. Нагадую, що ми в прямому ефірі 298-7191, телефон нашої студії. Приєднуйтеся до розмови, тому що ми маємо ще і ще запрошень. Ось так вони виглядають. Ну і продовжимо нашу поетичну рубрику, так як у нас свято. Пропонуйте три слова. Пропонуй, квіточка. Мандрівні музики. Один. Скрипкова музика. А то в нас мандрівні музики – це як бренд. Так. Так. А далі вже по одному. Скрипка і? Пісня. Пісня, добре. Отож, міксуйте ці слова, кажіть свої привітання, отримуйте подарунок запрошення на концерт. Нагадую, він відбудеться 12 грудня, 19:00, Львівська філармонія. Ну і, власне, ще кілька слів хотіла про колективи, які будуть з вами на сцені, про співпрацю з Дудариком, з іншими артистами. То мої такі улюблені колективи, дуже близькі. Дударик зв'язаний з Миколою Кацелом. То був дуже до мене, дуже близька для мене людина. Ну, та його дуже було б добре, якби він от був на моєму такому підсумковому концерті. На жаль, нема. Для мене то є особиста велика втрата. Надзвичайний фахівець, надзвичайна людина, надзвичайний сподвижник. І отака багаторічна співпраця. Було там багато таких з симфонічним оркестром. Кантатно-територіального такого жанру написано. Було різних таких аранжувань, оркестрово, кобробо. Велика була за цей період співпраця і такі особисті дуже гарні відносини. І то залишився там такий великий, завдяки тому, що я з ним був знайомий, що він так спонукав, бо інколи вже якийсь такий відчай, вже не знаєш, що далі робити, а такі як люди є, і тебе отакухають. Такий має стержень, так, потужний. І оце... І він після себе, оце такий зразок для митця, після себе залишив храм, школу і сина, такий колектив гарний, і ще четвертий сина достойного, який все це тримає далі. І воно на такому ж рівні гарно йде. Ось, і думаю, що буде ще гарніше, що вони будуть далі штурмувати. Все це тримає. І так, після себе так залишити, то теж... Теж треба мати від Бога просто якісь. Ось. Потім гарні мої друзі віртуози Сергія Бурка, багато років знаю, там вони теж мої виконували речі. Земляк наш Володимир Дуда, от, Влодко, і такі чудові музиканти, чудовий колектив, просто рівня такого. Світового їздять, вони їздили цілий світ, цей високий замок, товариш мій такий, ми працювали разом, викладали, там багато років дуже знайомі, я робив для них, теж так вийшло, що я робив для них таку камерну кантату, з неї будуть. Фактично будуть це чарівні, не просто та, концерт, а зустріч дуже близьких друзів. Надзвичайні бандуристи Олег Созанський і Тарас Лазуркевич будуть співати з ними. Всі надзвичайні там будуть музиканти, надзвичайні, від Бога. Ось. І ще такий, тепер мій такий близький побратим, я би не сказав, Василь Яценяк. Надзвичайна, сподвижник теж, надзвичайна людина. Теж музикант такого рівня європейського, його там, може, більше знають, як тут. Ну, так багато так. розповіли, що з'явився одразу телефонний дзвінок, впевнена, і дуже хочуть потрапити на ваш концерт. Добрий день, слухаємо вас, алло. Доброго дня. Добрий. Звати мене Оля Жеребецька. Дуже приємно. Дуже люблю цей колектив. І от хотіла би пару слів сказати. Будь ласка. Мандрівні музики, СМС завітали. Гарного настрою всім додали. Скрипка так ніжно грає. Всіх на концерт зазиває. Дякуємо. Дякуємо за ваші рядочки. Отримуйте свої подарунки, залишайтесь на лінії, скажуть, як зможете їх забрати. Ну, а я пропоную після таких гарних слів перерватися на відеофрагмент. Thank you.
спи, моя мила, я спи, моя люба, я спи, моя сіронько, спи. Хай тобі цілу ніч сняться чарівні сни. Я заспіваю тобі свою пісеньку, пісню про нашу любов. Як ми прощалися, як розставалися, врешті зустрілись знов. Спи, моя мила, я спи, моя сіронько, спи. Хай тобі цілу ніч сняться чарівні сни. Спи, моя мила, я спи. Любая, спи, хай тобі цілу ніч сняться чарівні сни. Загашу зорі всі і запалю тобі ясну зорю вгорі. Хай тебе пісня моя заколисує і поведе тебе знов. В дивну казкову чарівну країну, ім'я які любов. Спи, моя мила, я спи, моя зіронько, спи. Хай тобі цілу ніч сняться чарівні сни. Спи, моя мила, я спи. Спи, моя люба, я спи. Хай тобі цілу ніч сняться чарівні сни. Обіцяла вам сюрприз, маємо, пане Роман, представляйте. Власне, з цієї збірочки, от з цієї збірочки для скрипки, де будуть там є дві такі рапсодії. Ось буде одна рапсодія, тут одна буде там, будуть дві на концерті, одна буде рапсодія номер один. Ця рапсодія для фортепіано, а і скрипки або альта. Можна знайти, от для Назара була і для Квітки, потім перекладення. Зараз Квітка заграє цю рапсодію. Але давайте спочатку представимо і нашого представимо, гостя. Так, Андрія Макаревича, аспіранта академії, Надія фортепіано, чудовий піаніст, чудовий професіонал. Я так думаю, що там повинно бути велике майбутнє. Віліця, будь ласка, коли почали співпрацювати з командою? Коли познайомилися, як зав'язалася співпраця? Співпраця тісна і обов'язкова, як то він в класі професора Соколовського. Я зрозуміла, то без шансів. Так. Співпраця мусила бути. Мусив. Ми весь час творимо разом, можна так сказати. Творимо музику. І так от вийшло, що він змушений просто Квітославі нашій акомпонувати по довгу служби, як то кажуть. І вирішили, репетирували, і вирішили, що вже пора і на сцену показати. Так, будемо. Ми виходили там, у нас були концерти, Квітослава виступала в різних залах. Так що Андрій наш такий акомпаніатор, концертмейстер наш такий. Незмінний концертмейстер. Незмінний, так. Незмінний, надійний. Ось. Так що... Ну що, зараз ми послухаємо композицію, це буде обов'язково. Рапсодія для скрипки або альта.
Але перед цим ми хочемо ще розіграти запрошення для двох на цей прекрасний концерт. І віддамо це запрошення тільки у ті руки, які побажають нашому імениннику сьогодні найщиріше. Тобто мають бути римовані, гарні рядки, дуже гарно підготовлений глядач. Отож, 298-7191, телефон нашої студії. Чекаємо, маєте час поготуватися, допоки звучатиме композиція. Прошу, Кітослав. Дякуємо за таку композицію. Нагадую, що ми в прямому ефірі, 298-7191, телефон нашої студії. Ну а нас настав час на таку рубрику, яка називається «Бліц, або більше і краще знати про наших гостей». Ну і, власне, завдяки цій рубриці, я сподіваюся, сьогодні вже почую всі голоси, і Назара теж. Отож, поїхали. Який музичний напрямок для вас є найближчий і чому? Від Андрія почнемо. Музичний напрямок, ви маєте на увазі стиль, так? Стиль, напрямок? Напевно, що романтизм. І чому? Чому? Ну, тому що, по-перше, для мене музика завжди практично має нести емоції, особисті переживання і те, що відбувається всередині людини. І саме романтизм найбільш наближений до передавання цього почуття. Пане Роман?
мене нема такого, мене дуже багато так. Мене... Давайте на даний момент. От на то, як ви себе зараз почуваєте, який вам зараз найближчий? Ну, зараз такі ближче джазові якісь композиції, щось в такому є зараз дусі. Потім такий напрямок, може, неоромантизм, де з фольклором багато роботи. Трошки модернові часом якісь такі. Все, наміксували так. Багато. Ну, я отакий, так. Спектр. У мене день буває, що в мене так естрадний, так пісенний день, в мене так от. А другий день, так. От зараз я таку робив композицію, якраз спеціально, от буде на тому концерті для Квітослави, тріо таке, то воно таке з елементами джазу. Це, власне, прем'єра буде, так? Так. От уже дізналися, таємниця. Назаре. Фольклорний. Фольклор такий. Ну, якщо, власне, на теперішній момент, так як ми готуємося до концерту, і в творчості тата присутні от фольклорні завжди такі мотиви, фольклорні інтонації, також поєднання з джазовими, то також такий фольклорно-джазовий найбільше стиль. Добре. Ваш тиждень вдалий і продуктивний, якщо в ньому є такі три речі. Давай з тебе почнемо. Тиждень найбільш продуктивний? Так. Ну, звичайно, якщо я не займалася музикою, тиждень заяткового, мабуть, не буває, але це, звичайно, це обов'язково. Ну, так як я зараз вчуся це, також ходжу на пари в академію, це також обов'язково, вивчаю мови. І також концерти або хоча б репетиції з мандрівними музиками. Перервемося трішки і зробимо інтерактив, бо з'явився у нас телефонний дзвіночок. Слухаємо вас. Добрий день, алло. Добрий день. Я вас дуже вітаю. І таке велике побажання найкращому артисту України, щоб уміли радіти, щоб усміхалися всі квіти, щоб цвіли все, як казка. А від нас, від мого синочка, він має першу групу інвалід дитинства, він вас дуже любить. Він дуже насолоджується, як ви співаєте, і він дуже задоволений. І я вас дуже люблю і поважаю. І будьте ви найкращі в світі, ви є дуже гарні, дуже задоволено в мене синочок слухає. І я дуже задоволена, що я додзвонилася до вас, і я вас дуже вітаю. Що ви все були такі гарні, красиві і найкращі в цілому світі. Дякую, я зрозуміла, є бажання потрапити на концерт, так? Ну, якщо мовчанка, то напевно, що так. Залишайтесь на лінії, скажуть, як зможете забрати свій подарунок. Ну, а ми продовжимо. Назаре, твій продуктивний тиждень. Тиждень продуктивний, коли був виступ, хороший виступ, коли тобі подякували від серця. Тобто достукався, так? Так, що, коли що до ніс, серця то... дійшло людей, матеріал. Це найголовніше. Як у Бетховена, ні дня без ноти, якщо щось написано багато, ну і ще якийсь вдалий виступ, вдалий концерт, коли є попит, коли є бажаючі, де б ми поїхали чи виступили, то є найголовніше. То тоді так. Особливо, коли тиждень прийшов і ми щось зробили. Підготували нову пісню, написав якийсь кусочок нового твору. Бо декілька тактів тоді вже даремно не прийшло. Андрій. Ну, для мене три речі, які в продуктивному тижні, це ну, перше, звичайно, займання, грання на інструменті, соня. Друге, це мої скрипалі, яких я дуже люблю, яких в мене, окрім Квітослави, є ще 14. Ого-го, є з ким пограти. Так, ну і, звичайно, прекрасно. Третє, це якщо продуктивний тиждень, закінчується дуже гарним і вдалим концертом. Ну, я бачу, концерт – це є такий мейн для артиста. Так. А тепер про приємне, ще про приємне. Найнеочікуваніший подарунок на День Святого Миколая. Ну, зараз з тебе почнемо. Звичайні подарунки, нема такого неочікування. Не знаю, я можу сказати про день народження. Мені от подруга подарувала рибку, було дуже несподівано. Подарувала мене влітку день народження, добре, що не взимку, бо не отримала би такого подарунка. Так, в Назара очікувано приблизно. Те, що він очікує, ми вже знаємо, що йому потрібно. Він вже натякає так, Миколаю, що там би потрібно ну, було. Так, як якось виходить, що очікувано. Щось треба зробити неочікуване.
Ну, от, власне, є Миколаю час подумати і вирішити, що ж таке вночі. Він не сподівався. Андрію. Напевно, що якийсь абонемент в Карнегі Холл. О, нічого собі. Оце я розумію, Миколай. Куди б поїхала на гастролі, якби була така можливість? Ой, та багато, то так найбільше. А багато де б хотілося. Ну, ти якщо б зараз сказали, все, от є автобус, сідаємо, чи там літак, і летимо в будь-яку точку світу. Ну, по Європі подобається. Німеччина, Словенія, там є багато гарних українців, Словаччина. Я би дуже хотіла в Англії побувати. Вона така мрія. Також Франція, Італія, Іспанія. Ну, взагалі, подорожі – це така моя мрія. Це те, що дає натхнення. Канада ще б хотілося побувати. Назар, додаси ще країну? Америка. Америка? Андрію? Хотів сказати Америка. Списали, так? Ну, в першу чергу Америка була б третя, перша – це Італія і Іспанія. Ну все, з гастролями ми визначилися, але ще маємо гарну нагоду подивитися один відеофрагмент. Кінчалась ніч і зірка рання, здавалось, так кликала ту. Ти говорила про бажання, яких ніколи не збагну. Ти говорила, що даремно минають дні, летять літа, що ти слушила мрії ревно, а мрія вирі від літа. І не питай, змагання марні, хоч знову кличе пісня вдаль. І впало щось на очі гарні, немов цікання чи печаль. І впало щось на очі гарні, немов цікання чи печаль. Яких ніколи не спану. І не питай, змагання марні, хоч знову кличе пісня вдаль. І впало щось на очі гарні, немов цікання чи печаль. І впало щось на очі гарні, немов цікання чи печаль. Thank you.
Що ж, лічені хвилини до завершення нашої програми. Ну, є гарна нагода нагадати про концерти, про тих людей, які разом з вами творитимуть таку гарну, гарну музичну справу. Так. 12 грудня в залі філармонії о 19 годині, то вівторок, буде концерт авторський наш. І запрошуємо всіх. Так. Будуть гарні колективи, Галицький камерний хор, Дударик, віртуози, Львова, струнний оркестр, Високий замок, інструментальний ансамбль. То буде такий передсвятковий, передноворічний, передмиколаєвий, передріздвяний концерт, де ми спробуємо зробити передноворічний такий передріздвяний настрій сотворити. Інструментальними творами, ліричними піснями і оцими колядками і щедрівками, де будуть там виконувати такі знамениті два хори – Галицький камерний хор і Дударик. Ну що ж, бажаю успішного концерту і ще раз вітаю щиро вас із Днем Ангела, наснаги вам, звершень. Ну і вам дякую, що були разом з нами. Побачимося вже наступного тижня. Гарних вихідних. Па-па!